Тож гумореска Григорія Драпака, хто свисну? Гази, вази, іномарки, гордовиті надто, автострада. На узбіччі сержант з лейтенантом. В обох значки, як лопати, таї на значкові. Штрафувати порушників день і ніч готові. Зупинили запорожця, шукали, шмонали, а що дядько не мав грошей, то права забрали. Дядько проситься, благає, показав аптечку, вогнегасник, трос, запаску, ще якісь дрібнички, аварійний знак, ну словом, все в машині граю. Та що з того, як кишені і гривні. Дядько проситься, не тримайте мене, хлопці, скоріш відпускайте, зупиняйте грошовитих і права віддайте. На ті умовляння лейтенант скорчив міну кислу, а як зачув, що права віддайте, аж у свисток свисну, розгнівано і даремно. Бо якраз напроти на той посвист зупинився мерседес 600-й. З нього висунулась пика, умре, хто побачив. Немов гарбуз, або в окропі легені тілячі. Навіть в день таке зустріти, то най Бог боронить. В чорнім плащі, в окулярах, як крило ворони, золотий ланцюг на пузо з-під плаща лігає, а на ланцюгу хрест, що єпископ такого немає. І оте, що в мерседесі, із слів фразу ліпить. Таким тоном, ніби в нього з дитинства у носі поліпить. Чуваки, що за прикол? Хто свистіло в натурі? Мовчать! Сержант з лейтенантом бліді та похмурі. Лейтенант насмілився врешті. Не я, ви що, нам не гоже? На те сержанта ж підскочив, а хто, що я може? Тоді дядько в Запорожці кулак пальці стиснув. Віддавайте права, хлопці! Поскажу, хто свиснув. Свято, Васі! Дякую за увагу!